Вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4. Зустріч із народним депутатом України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексієм Кайдою. Вітаю вас, пане Олексія, на Тернопільщині. Маємо з вами годину для розмови. Одразу запрошую до нашої розмови глядачів. Будь ласка, телефон студії прямого ефіру 43 39 00. Маєте запитання до гостя, телефонуйте, і гість обіцяв відповідати на усі ваші запитання. Пане Олексію, ви нещодавно одружились, я вітаю вас з цією подією. Вам не дорікнеш в тому, що ви намагалися із свого одруження зробити якийсь піар, але погодьтеся, ця подія, особливо підготовка до неї, викликала чимало інтересу у багатьох місцевих журналістів, особливо багато писали інтернет-видання. Вам не перешкодили підготуватися до весілля так, як ви цього хотіли? Все пройшло за вашим планом? Ну, знаєте, у нас не було якогось такого особливого якогось плану, весілля та й весілля. У мене був перед цим пленарний тиждень. Єдине, що мені вдалося, я офіційно взяв, написав заяву на ім'я голови Верховної Ради на один день, на п'ятницю. І, відповідно, я в п'ятницю не був в Верховній Раді, власне, за власним бажанням, і за цей день мені гроші не будуть компенсовувати, вірніше, зарплати не будуть платити. Весілля пройшло спокійно, нормально. Все було добре, все було гарно, весело. Вам сподобалось? Так. Головне, щоб сподобалось моїй дружині. Ваш шлюб з Оленою Підгрушною цікавий, як на мене. Ви не обрали в дружини жінку, яка буде сидіти вдома, варити борщ і прасувати сорочки. Ще невідомо, хто кого буде чекати. Ви розумієте, на що ви наважилися? Народному депутату саме така дружина потрібна? Знаєте, коли кажете, на що я наважився, я зразу згадую, що в мене дружина снайпер, яка з рушницею дружить. Знаєте, ну, дехто каже, що ми навіть зовнішні трошки схожі. От. Ну і такий по роду діяльності так само. Я займаюся політичною діяльністю постійно в роз'їздах десь між Тернополем, Києвом. Буквально вчора я приїхав з Донецька. І то так протягом двох останніх тижнів, це мій вже другий візит в Донецьк. Перший раз був на «Вставай, Україну» на акцію, яка пройшла успішно, дуже прекрасно в Донецьку. І, власне, вчора, позавчора було виїзне засідання мого профільного комітету банків фінансової діяльності. От, і поверніться, Олена, до дружини, Вона вона якраз зараз в цей час перебуває на зборах в Словенії. Коли я був в Донецьку під час «Вставай, Україна», то вона була в Сумах. Ми, в принципі, разом, зразу після весілля, знаєте, мене питається, каже, де був медовий місяць? Я кажу, ну, у нас тиждень в Донецьку і в Словенії. Ні, кожного нас... свій. Ні, ми спочатку поїхали в Суми, у неї там збори, я був біля неї, потім я поїхав на «Вставай, Україну», потім повернувся сюди, потім вона поїхала в Словенію, я поїхав знову в Донецьк, в Київ, і отак от таке у нас... Цікаве життя. Цікаве життя. Дозвольте ще одне особисте запитання. Ваша дружина готується до Олімпіади в Сочі наступного року? Якраз вона цим в даний момент і займається. Якраз почалися вже сезон фактично, тобто підготовка до сезону, це включає літню підготовку. В основному за кордоном, ну, бо всі прекрасно знають, і навіть про нашу біатлонну базу в Підгородньому, яку намагаються успішно представники облдерж і райдержадміністрації зруйнувати, хоча розповідають там басні, що ніби вже нову трасу будуть будувати, хоча я не знаю, звідки вони мільйони там візьмуть гривень на це. Ну і відповідно у нас в Україні немає, немає так відповідних, скажімо так, баз, які мали би дійсно відповідати рівню європейських або світових стандартів. Тому зараз вся наша збірна є на зборах в Словенії, потім їдуть в Хорватію. Будуть змагання в серпні з літнього біатлону, і Олена буде так само в них приймати участь. От. Ну і потім знову збори. В основному ця підготовка до наступного сезону буде проводитися в Високогір'ї. Оленин борщ вам їсти ще не скоро. Нічого, в мене прекрасна теща, яка теж прекрасно готує. Ваша мета сьогоднішнього приїзду у Тернопіль на Тернопільщину? Ну, в принципі, у нас, знаєте, як розбито місяць роботи депутата, це є два тижні роботи пленарних, це є тиждень роботи в комітеті профільному і тиждень роботи в окрузі. Це якраз зараз цей якраз тиждень. Так. Ну, ми якось поєднуємо. Буває так, що немає засідання комітету, то ми приїжджаємо в округ і в мене так, я проводжу прийом. Якраз сьогодні я проводив прийом громадян, прийняв близько 60 людей.
якщо це точно, немало. 65, немало. Я вам часто скажу, навіть це більше, аніж коли я був головою обласної ради. От приймав практично майже з 10-ї години ранку, я трошки запізнився на зустріч з людьми, бо, кажу, вернувся з Донецька, поки перевдівався, приводив все в порядок. Отже, і так, десь це тільки вислухати таку кількість людей, а в чому заключається робота? Ви просто їх слухаєте і співчуваєте, чи ви можете надати реальну допомогу? Знаєте, ну, просто слухати, співчувати, ну, для того краще взагалі не проводити прийоми, однозначно, що йде реакція. Кожна заява, вона супроводжується моїм депутатським або запитом, або зверненням. Спочатку я подаю депутатські звернення в різні інстанції, і в виконавчі гілки влади, і в судові, і в, скажімо так, в правоохоронні органи, прокуратура, міліція. Якщо йде, скажімо так, або немає реакції, або йде неадекватна реакція, тоді вже готується депутатський запит. От зараз буде в мене на цьому тижні пленарному, бо у нас запити зачитуються в п'ятницю. Під час депутатських, власне, пленарних засідань. І я от готую зараз запит по Текстерну. І звертався і в прокуратуру, і в інспекцію по праці, видають жіночкам, які пропрацювали по 10-20 там, років на Текстерну, їм видають довідки незрозумілого характеру, така директриса у них є, яка, ну, сама собі щось вигадала, і такі от довідки незрозумілі дає. І відповідно, коли я звертаюся в правоохоронні органи, вони часто густо не реагують. Відповідно, я зараз буду готувати депутатський запит на Генеральну прокуратуру, щоб провели перевірку дотримання чинного законодавства у нас на Текстерну, щоб перевірили діяльність нашої обласної прокуратури, щоб перевірили діяльність нашої обласної міліції. Власне, з цими питаннями. Це не є політичні питання. Бо ми, от, я думаю, повернемося, я розповім про 9 травня, яке у нас відбувалося. Це можливо десь віднести в сторону, скажімо так, політичних питань. А це є людські питання. Їх не можна, скажімо так, запихати в нішу. Коли стільки людей приходить на прийом, і це не перший ваш прийом, ви вже півроку як депутат, ви подаєте запити, ви одні органи, інші, а результати? Є якісь питання, які насправді вирішилися, насправді допомогли? Є, однозначно. Є які... Тобто можна це можна зробити? Скажімо так, менше половини, так, є позитивний результат. Є такі справи, які мені по другому колу, по третьому колу намагаються. Ну, знову ж таки, нехай буде там тавтологія, але повернуся до тої бази в Підгородньому, в біатлоні. Uh-huh. Розумієте, коли пороздавали людям і кажуть, ми от за людей, там з обласної адміністрації пояснюють, що ми от селяни там вже ж городи садили, от ми їм і віддали. А сьогодні якраз на прийом приходить жіночка. Ви маєте на увазі частину землі, яка належала? Яка всередині лежа ролерної траси, uh-huh. в яку через трасу потрапити неможливо, розумієте? Ну, от. І прийшла якраз сьогодні жіночка, каже, ми 10 років обробляли город, і у нас забрали. А ті розповідають з екранів телевізору, що ми якраз за селян там з них так переживаємо, що от розумієте. Я ж кажу, ну прекрасно знаємо. І прийшла, принесла список, кому дали земельні ділянки. Керівництво, там і силовики є наші. Я тепер розумію, чому зараз не відміняється розпорядження Шипановського по, власне, от цьому неподобству. Відповідно, я далі буду звертатись і далі. Зараз вже втрутився в справу міністр спорту Сафіулін, який правильно сказав, каже, ну це, каже, маразм. Розумієте, якщо ви хочете 1,5 гектара дати людям, знайдіть в іншому місці. Або, знову ж таки, нехай далі користуються тими городами. Вони одних людей забирають, а іншим дають, для того, щоб там хатки повибудовувалися. Забуваючи, власне, про розвиток і спорту. Ну, я розумію, що для нашої обласної адміністрації, для них краще, щоб діти наші пили, курили, бо якщо навіть проводять ярмарки в Тернополі, от була туристична ярмарка, знаєте, основним атрибутом це була самогонка. От це, напевно, мета нашої обласної адміністрації, а не розвиток спорту, не розвиток культури. Там дають зараз вказівку, зараз іде новий скандал по театру, по нашому, так? Ну, взяли... Ви маєте на увазі виставку? Ну, виставку, розумієте, перепрошую, труси, лівчики, там десь шкарпетки повиставляли в театрі. Ну, і я ж прекрасно знаю, що була вказівка, тому ж самому Репці. Він прийшов просити гроші на там, ремонт десь вбиралін і інших там приміщень. Він сказав, о, виставляй, роби виставку, роби ярмарку. Ну, всі знають, хто у нас любитель ярмарок, так? І йому дали вказівку, він відкрив. А тепер всі шишки на нього. Він каже, я буду, ясно, що на себе то все брати. Хоча він там абсолютно не... Розумієте, от до чого доходиться. Бази закриваємо, культурні наші центри закриваємо, то до чого ми завтра дійдемо. І, власне, само собою, що на такі неподобства, реакція має бути миттєва. Що я і роблю? Я розумію, що є негласна вказівка, що депутат на звернення, запити депутатів від опозиції, ну, не дуже то реагують.
Ну, уявляй, так? Я звертаюся, наприклад, в обласну прокуратуру по тому неподобству, коли праці Пінзеля безцінні виставляють в приватній галереї в Подолянах. В арт-галереї під бляху, під там температура понад 30 градусів. Вони ті горшечки з водою ставлять ніби для температурного і вологого режиму. Та, вологого режиму. Я звертаю, що порушено то-то. Пишу, що порушено управлінням культури, яке очолює Шергей. Значить, вимоги, які мають, які є до для того, власне, виставлення таких от культур. Так? Я перепрошую, для виставлення пам'яток культури. Мені прокуратура пише, ми ваше звернення надіслали в управління культури. Ну, знаєте, ну це вже взагалі верх цинізму. Це або, скажімо так, явне ігнорування, або це є, знаєте, такий рівень компетентності нашої обласної прокуратури. Коли їм вкажуть, що конкретно порушено, пишеш, які норми, якого закону, і я скаржуся на обласну адміністрацію і на управління культури, вони відсилають ту скаргу туди. Люди, добре, ну такого ні в які часи не було. Але знову ж таки, знаєте, я є оптиміст, і все так не буде. І відповідно прийдеться відповідати і тим прокурорам, і тим суддям, які приймають рішення такі, що ну це взагалі, чесне слово. Якщо у нас хлопці, знаєте, та історія, розклеювали листівки по Тернополю, розклеїли на тумбах, тобто в дозволених місцях, розклеїли листівки там, де говорили, що Хоптян, прокурор області, там міліціонер, вони працюють на комуністів. Ну це по 9 травня. Хлопців арештовують. Півночі возять, викликають оперативну слідчу групу, ну більше немає чим займатись, так? Викликають на тих хлопців, які розклеюють листів. Це у нас в Тернополі, це не в Донецьку, чи не в Одесі. Їх возять півночі по, значить, по місту Тернополю, потім завозять їх в суд. І суд, знаєте, що він каже? Що їм присудити штраф за непокору міліції. Яка непокора? Це два хлопці. Приїхали амбали. Запхали в машину, возили по місту, яка непокора. А суддя виносить це рішення. Однозначно, що ми записуємо прізвище цього судді. І коли ситуація, ну, що найпізніше в 15-му році поміняється, цей суддя не буде суддею. Так само, як прокурор не буде прокурором, міліціонер не буде міліціонером. Тому що добитися до Хилюка, до начальника міліції, це за ґрат, це навіть телефон не беруть. Хоча я кажу, ну от були в Донецьку після «Вставай, Україна», в один з райвідділів, бо нашого хлопця забрали. Приїхав я і депутат Швайка наш, Ігор Швайка, зайшли спокійно, поспілкувалися з начальником райвідділу, з начальником слідства, до речі, українською мовою говорив, прекрасно, розумієте? Все вияснили, все нормально. У нас в Тернополі, та ви що? У нас забирають за розклейку листівок. Натомість, коли є злочин, на нього не реагують, бо це є кум, це є брат, це є сват, це є знайомий попросив, це є ще там щось. А хлопців забирають за розклейку листівок, за те, що їхня позиція, що у нас оці ось керівники перші, що вони недостойні займати ці посади. От їх, за їхню власну думку, їх забирають міліцію. У нас забирають, ганяють бабулі, які торгують насінням, розумієте, на базарах, бо їм не заплатили десь міліцію, вони ганяють. А знаєте, що кажуть? Це кайда дав вказівку. Знаєте, кайда, який великий, дав вказівку бабуль з насінням ганяти. Каже, оце сильно. Каже, якби та міліція так реагувала на то. Коли я вертаюся якраз з Києва, десь 11 вечора, заїжджаю на БАМі біля в сільпо, і напроти сільпо магазин «Марія». І дивлюся вночі, 11 година, через віконечка кульочки подають зі спиртним. Я набираю 102. І мені кажуть, я кажу, так, Олексій Кайда, народний депутат України, тут напроти сільпо, є магазин, є магазин, кажу, тут продають, тут є злочинка, продають спиртне. Хвилиночку, приїду ще ім'я по батькові. Я кажу, добре, Кайда Олексій Петрович, номер, посвідчення, такий народний депутат України, тут продають, не спішіть, число, місяць народження. Я кажу, ну а тепер уявіть, людину вбивати будуть, а він автобіографію тебе питає. Та злочинцю тому не треба та автобіографія. А у нас міліціонер, я йому сповіщаю про злочин. Пишу потім на міліцію, що в таких-то пунктах йде нічний продаж алкоголю. Весь Тернопіль про це знає. Мені міліція пише, факти не підтверджені. Всі знають, міліція не знає. Написав цілий список, де є так само, люди звертаються і кажуть, тут нічний клуб, там десь працює незаконне казино, там-там. На дві сторінки написав, міліція, прокуратура, СБУ.
факти не підтверджені. Та у нас взагалі ідеальна ситуація в місті Тернополь. У нас злочинців немає, казино немає, пайків немає. Ну, у нас взагалі ідеальна ситуація, розумієте? І міліція звітує, що у нас все добре, прокуратура теж не бачить порушень. Ідеально. Просто, розумієте, можна по ночах ходити, і вам зато нічого не буде. Я нагадую, у прямому ефірі каналу ТВ4 зустріч із народним депутатом України Олексієм Кайдою. Будь ласка, задавайте свої запитання. Телефон студії 43-39-00. Кілька запитань щодо роботи, зараз роботи українського парламенту. Депутати опозиційних фракцій заблокували роботу парламенту 6-7 останні дні минулого тижня. Фактично не працював парламент. Чому? Причини блокування і умови відновлення нормальної роботи. Ваша думка. Давайте я, напевно, мав би спочатку пояснити ситуацію, чому опозиція блокує. Так. Чому опозиція блокує? Не тільки от цей тиждень, та, який був пленарний, а, напевно, і минулі десь місяці. Єдиний механізм впливу опозиції на парламент – це, є, власне, є блокування. Тому що вже доведено. Ніякі переговорні процеси спокійно, скажімо так, ні до чого доброго не доводять. Якби ми не блокували, ми би не ухвалили рішення про персональне голосування. Угу. Тому що якби знову там десь домовлялися, би, як нам пропонували регіони з комуністами, от домовляємось, нічого б цього не було. Пригадайте, минулий парламент, коли піаністи там бігали, цього вже нема. Зараз, якщо вони десь намагаються десь проголосувати за того парня, то вони десь ховаються, або там десь сухий там під чиїмось животом, хтось там десь газеткою накриває, але вже того явно немає. Але це нема. Не є масово. Абсолютно правильно. Немає такого, як це було, наприклад, в минулому парламенті. Оце є якраз результат наших блокувань. Зараз ситуація наступна. Зараз про що не вдалося домовитися? Скажем так, ну, знаєте, вже неодноразово порушення були зі сторони керівництва Верховної Ради, і коли ставилося питання, обговорювалося питання, з чого почалося? Обговорювалося питання, тобто декілька моментів, про ухвалення закону про денонсацію угоди між СРСР і Республікою Кіпр щодо подвійного податкування. Угу. Це є стосується коштів, які за часи української незалежності в кількості десь порядка 70 мільярдів доларів були виведені на Кіпр і в інші офшорні зони. Відповідно, розглядалось питання, і керівник парламенту сказав, тобто Рибак сказав, що давайте ми зараз обговоримо це питання, а завтра будемо його голосувати. Ну, всі добре, давайте обговорюємо. Ну, як часто буває, не тільки опозиційні депутати, різні, там хтось вийшов, хтось знає, то йде обговорення, бо ухвалення рішення буде на наступний день. І тут Рибак ні з того, ні з цього ставить, а тепер голосуємо. Розумієте? Тобто, ну, по-перше, як мінімум це непорядно, з другої сторони це взагалі, ну, хамська поведінка, тому що так не можна робити. От, відповідно, ясно, законний проєкт не проходить, але це є дуже важливе питання. Крім того, поставило питання щодо, скажімо так, участі президента України в засіданні Верховної Ради, бо роздали всім депутатам чергове звернення, але теж воно, знаєте, цікаво було. Раніше послання президента до парламенту, воно йшло, так би мовити, від першої особи, тобто від нього. Так, от я звертаюся, я президент, звертаюся до парламенту. Зараз це послання готувало головне аналітичне управління, спільно з адміністрацією президента, інститут стратегічних досліджень, і воно якби йшло вже, ну, взагалі, навіть не від президента, а від от невідомої особи. Навіть пишуть, от президент з таким-то питанням там погодився чи не погодився. Ну, тобто, ну, що за зневага і що за порушення Конституції України, де чітко зазначено, що президент щорічно звертається до парламенту за щорічним посланням. Відповідно, поставило питання, бо було інформація, що президент взагалі не збирається прийти в парламент. Відповідно, опозиція поставила питання, президент має бути в парламенті. Крім того, це вже, знаєте, як той сніговий ком, та, який там снігова та лавина, яка йде. Крім того, поставило питання проведення виборів в місті Києві і проведення виборів в п'яти проблемних округах. Так? Коли вже опозиція, бо спочатку опозиція наполягала на тому, щоб Центральна виборча комісія визнала результати виборів по, скажімо так, по протоколах, по відео тих всіх зйомках, по відеоспостереженнях. Так. Ми сказали, добре, йдемо на компроміс, проводимо вибори. Ми готові. У нас кандидати узгоджені, у нас кандидати лишаються ті самі, які були. Тобто у нас є розуміння між «Свободою», «Ударом» і «Батьківщиною», і ми готові йти на вибори.
І тоді вже регіони, представники фракції регіону, розуміючи те, що вони програють це, вони починають, і по Києву в тому числі, вони починають вигадувати різні схеми, до Конституційного суду звертатись. Той виносить, ну, абсолютно якесь рішення. Хоча, знаєте, я вчора вертався, коли летів з Києва, летів з одним суддею, не буду прізвища називати, львівський суддя, він зараз в Києві працює, він каже: хлопці, ну є рішення Конституційного суду, яке в 2009 році було ухвалено, це якраз після виборів київських, тернопільських, і Конституційний суд сказав, що вибори мають відбути через 5 років. Тобто, відповідно, в 13-му році в Києві, в 14-му в Тернополі, і тут так мало бути. Прекрасно, а, і чітко зазнати, травень-червень. В Києві мало відбутися травні-червні 13-го року. Це рішення Конституційного суду. Тут Конституційний суд виносить абсолютно якесь, ну, знаєте, незрозуміле рішення, що чергові вибори мають відбутися в 15-му. Всі знають, що чергові в 15-му році. Для чого, ну, знаєте, того, скажімо, вибачте, там дурака включати. Але оце, скажімо так, використання судової гілки влади, виконавчої гілкою влади, як інструмента боротьби з опозицією, ну, воно вже починає переходити всі межі. І коли ухвалює власне Конституційний суд абсолютно неконституційне рішення, і коли починають розповідати, про що ми взагалі не будемо вибори в 5 округах проводити, ну, знаєте, воно все накопичується. Воно все докупи, і відповідно було ухвалено рішення заблокувати роботу парламенту, допоки не поставити всі крапки над «і» в оцих ось проблемних питаннях. Це і питання, власне, і переголосування по тих офшорних зонах, і переголосування по... і заслуховування президента в парламенті, і вирішення питання щодо проведення виборів в місті Києві, міського голови і депутатів, бо вона вже фактично нелегітимна, Київська рада. Плюс ще до того проведення виборів в 5 проблемних округах. Ну, зараз ще 2 додається, бо у нас суд зобов'язав Рибака забрати посвідчення, карточки для голосування в Балогі і другий там по Вінниці пройшов депутат, які обіцяли спочатку вступити в партію регіонів, повні вступили і їх зато покарали. Отже, тобто це все накопичилось, і зараз, власне, ведуться переговори, вже нібито, кажуть, і президент висловив таке, скажімо так, ну, дав послаблення, що він готовий теж вже зустрічатися з опозицією. Ну, питання складні, ви перерахували, важливі, їх дуже багато. Ну, скільки часу знадобиться, аби знайти порозуміння, знаєте, по всіх цих питаннях? Ні, я вам скажу, аби відновити, ну, наприклад, послання президента. Вже опозиція заявила, ну, ми готові сприйняти президента в парламенті, нехай доповідає. Тобто ми готові не заважати. Тобто має прийти президент. Це складно? Ні, не складно. Перепрошую, підняв себе, любимого приніс там в крісло, посадив і доповідаєш собі там або з трибуни, так? Булавою махати на трибуні може, ну то значить може і виступити по тій великій книжці, там понад 600 сторінок. Дуже добре, знаєш, зручно кричати там українською тепер і тою книжкою та по столі молотити. Це перше питання. Друге питання. Ну, по київських виборах. В чому складність? Призначаємо на 18 вересня. 100 днів, як це вимагається, давайте призначаємо. Проблема? Не проблема. Так само давайте по виборах до Верховної Ради по проблемах. Так само просто приймається, що такого-то числа провести вибори. Все. Які проблеми? Тобто тут воно ніби здається. Це, знаєте, представники партії регіонів накручують. Але зараз проходять ці переговори, відбуваються якісь розмови? Так. Ну, єдине, що сьогодні не відбувається. Сьогодні продовження акції «Вставай, Україна» в Миколаєві. Ми побратими там, Олег Тінебок і Арсеній Яценюк зараз всі в Миколаєві виступають і проводиться ця акція. Але взагалі процес обговорення триває. На превеликий жаль, чомусь, не знаю, щось десь Віталій Кличко заявив про те, що... там щось вони не хочуть, там чи президента в парламенті. А, ні, вони не хочуть проводити домовленості. Вони кажуть, давайте от виходимо всі на ефір, нехай президент приходить в парламент. Бо з тої сторони заявив, що давайте от спочатку зустрінемося, обговоримо десь з представниками опозиції. Хоча, я думаю, це теж правильно, зустрітися з представниками опозиції не в стінах парламенту, для того, щоб дійсно спочатку окреслити, ну, хто, куди, що рухається. Тому що з 2010 року президент з представниками опозиції не зустрічався. 3 роки каденції, ні в одній цивілізованій країні цього немає. Постійно ведуться, скажімо так, політичні... А ви пропонували, політичні, ви опозиція ініціювала такі зустрічі? Ні, ну, однозначно, зразу після виборів минулого року було запропоновано. Давайте зустрічаємося і обговоримо політичну ситуацію в Україні. До чого рухаємося і як ми працюємо, як далі живемо. Не повинен український народ страждати від тих, от, скажімо так, політичних перипетій, які відбуваються в Києві. Ми зараз повернемось до роботи парламенту. У нас є дзвінок. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, ми вас слухаємо.
Ми слухаємо ваше запитання. Не дочекався наш глядач, ми працюємо далі. Ну, ви зупиняєте, якщо буде дзвінок, зразу зупиняйте мене, добре, щоб люди не чекали. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» отримало фракцію у Верховній Раді. Скажіть, будь ласка, це, ну, оця така технічна зміна, щось вона змінила для Верховної Ради, для парламенту і для депутатів від «Свободи»? Ну, я би не хотів сказати, що це є технічна зміна, це є, навіть, скажімо так, трошки світоглядова зміна. Тому що завжди протягом 20 років української незалежності, більше 20 років української незалежності, у нас, знаєте, парламент був такий, знаєте, як корабель, який похилився в одну сторону, десь пробоїний, він отак от на одну сторону перекошений і був весь час цей парламент. Тому що були, скажімо так, центристи і були ліві в парламенті. Правих в парламенті не було. Ну, поодинично. Я маю на увазі, що був Олег Тягнебок один, два скликання, була Слава Стецько в парламенті, але це, скажімо так, не було фракцій. От. Натомість комуністи завжди були. І тому десь отак от один перехилений ходив. І ми зараз в дечому вирівняли наш парламент. Навіть, скажімо, так, навіть в тому моменті, коли згадаєте минулий парламент, коли десь там представники партії регіонів опозицію ганяли по всьому, там по всій сесійній залі, десь там били і тому подібне. Ну, зараз цього нема. Ми їх зупинили. Зупинили в парламенті, зупинимо само собою в державі. Ми показали, що знову ж таки на кожну силу є своя сила, але наша сила є ідеологічна, перш за все. Ми занесли в парламент українську ідеологію, ідеологію українського націоналізму. Врешті-решт, я вам скажу так, вперше за роки взагалі української незалежності, пригадуйте, коли ми змусили всіх встати і вшанувати полковника Євгена Коновальця в парламенті, коли заспівали слави, ну ясно, крім комуністів, комуністи там не вставали, а весь парламент, навіть голова Верховної Ради стояв на струнку, співав гімн, коли ми прославляли полковника Євгена Коновальця. Це вже, знаєте, скажімо так, ну, це вже не той парламент, який був. Крім того, всі вважали, що «Свобода» десь, напевно, прийде, вони крикуни десь там на мітингах виступати, десь там битися. «Свобода» зайшла в парламент, і от протягом цих півроку ми напрацювали більше 300 законопроєктів, проєктів постанов. Більше 300. Я особисто подав 10 проєктів законів України і проєктів постанов Верховної Ради, які стосуються, ну, різноманітних, скажімо так, від ідеологічних напрямків до, скажімо так, соціально-економічних. З одної сторони, вносив пропозиції. От вніс пропозицію, зараз зареєстрований проєкт змін до закону про працю щодо встановлення державного свята Дня Матері, Дня Української Вишиванки. Але з другої сторони, я так само вніс законопроект, був одним зі співавторів законопроекту внесення змін до бюджетного кодексу України в частині, скажімо так, підсилення повноважень органів місцевого самоврядування, в частині збільшення, скажімо так, або залишення величезної кількості податків на місцях. Або, наприклад, так само був запропонований закон про внесення змін до бюджетного кодексу України щодо пропорційною, скажімо так, розподілу субвенцій в області. Ну, бо не може бути таке, що у нас, наприклад, 30-40% скеровується в одну Донецьку область, так? А все решта ділиться на всі решту понад 20 областей. Не може бути таке, що на, скажімо так, Галицькій області, ну, такий приклад, на реконструкцію системи водоочищення і водовідведення виділяється, грубо скажемо, там десь 17 мільйонів, а на Донецьку, Луганську, Дніпропетровську область 700 мільйонів. Але знову ж таки, у нас з водою проблем нема, а у них за 700 мільйонів є проблеми. Який відсоток ймовірності, що ці законопроекти будуть проголосовані? Часто ставлять запитання і вони кажуть, подані опозиційним, знаєте, я тому кажу, що є негласна така вказівка щодо неголосування опозиційних законопроєктів. Але переслідуємо дві мети. Перша мета, ну, але навіть три мети. Перша – це народний депутат повинен займатися законотворчою діяльністю. Це його безпосереднє, як народного депутата, зобов'язання. Друге, ми напрацьовуємо ці законопроекти і показуємо суспільству наше бачення на ту чи ту проблему. Тобто, представників опозиції, свободи, зокрема, як ми бачимо розв'язання тої чи тої проблеми. Як має бути, скажімо так, яка мова викладання має бути, починаючи в школах, так, і там в інститутах, закінчуючи, скільки має залишатися податків на місцях, як має розподілятися ці податки, яка має бути структура Кабінету міністрів, ну і загалом, як має виглядати основний закон Конституції України. Так. І третє. Ну,
що найпізніше, в 2015 році ситуація в Україні зміниться кардинально. Я впевнений на 100%, на 200%. Цей режим, який зараз є, він вже, знаєте, він вже в агонії. Тому що, ну, можна спостерігати, як от нагарбують ту саму землю, знаєте, хапають ті самі підприємства. Вже там невідомо що, що хочуть, знаєте, все обікрасти. А це є основні ознаки того, що це вже наближається їхній кінець. І, відповідно, в 2015 році нам не треба буде, знаєте, наганяти то десь забути, а ми зразу вже будемо мати законопроекти готові, які зареєстровані в Верховній Раді, і ми будемо сформуємо нову більшість, проведемо інші вибори до Верховної Ради, сформуємо нову більшість і будемо ухвалювати ті закони, які напрацьовані. До речі, спільно так само, в тому числі понад 40, понад 30 законопроєктів, які подані до Верховної Ради спільно Олегом Тягнебоком, Арсенієм Яценюком і Віталієм Кличком. Тобто... Кілька хвилин маємо для відпочинку. Глядачам нагадую, у прямому ефірі каналу ТВ4 зустрічі з народним депутатом України Олексієм Кайдою. Залишайтеся з нами, за кілька хвилин повертаємося, а зараз на каналі ТВ4 реклама. Ми знову у студії у прямому ефірі каналу ТВ4. Зустріч із народним депутатом України Олексієм Кайдою. Ми продовжуємо розмову. Приєднуйтесь 43 39 00. Мені режисери підказують, у нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ми слухаємо ваше запитання. Доброго вечора. Добре. Слухаємо вас. У мене запитання до пана Олексія. На рахунок пенсійної реформи голосувалося про пенсійну реформу і не вистачило голосів. І «Свободи» в газеті писало, що кількість там членів не проголосувало. Угу. Дякую вам. Дякуємо за дзвінок. За пенсійну реформу, вірніше, за скасування пенсійної реформи «Свобода» проголосувала в повному складі. Це у нас не голосувало 5 депутатів по, власне, по-моєму, по Кіпру, по відміні пільг. Ну, у нас дійсно з поважних причин просто людей не було. Наприклад, Олег Панкевич, він в цей час був з делегацією в Брюсселі. Один депутат у нас на лікарняну був, деякі депутати так само були відряджені по Україні, тобто їх фізично людей не було, знаєте. Хоча теж навіть підходили люди, кажуть, от треба їхні карточки вставити і голосувати. Я кажу, ну, ми не можемо цього робити. Ми не можемо допустити того, ну, проти чого ми боролися. Але голосування відбулося. Так, можливо, голосування відбулося. Не передбачаєте, але, як повернення? Дуже, дуже цікава ситуація. Є такі от, ну, представники, ну, нібито опозиційних, скажімо так, позафракційних, нібито, які ратують за, власне, стоять, ну, борються проти влади, але які постійно в своїх виступах чомусь, ну, є такий, знаєте, вже термін, тролять, або десь звинувачують представників опозиції. Тобто, ну, ми розуміємо, на чий млин вони воду лиють. Чомусь вони не говорять про те і не розповідають, що партія регіонів провалила голосування, або там десь комуністи не додали якихось голосів. А тому звертають своє, от якби вся от опозиція, не буває 100% відвідування, скажімо так, сесії Верховної Ради. Хтось захворів, я кажу, хтось є в відрядженні, в офіційному відрядженні. Ну, всяке буває. Тому я кажу ще раз, не буває 100%. І навіть, знаєте, вже всі прекрасно в парламенті знають. От, наприклад, комуністи, вони хитренькі, їх там 32 чи 33 депутата. І коли вони кажуть, ми будемо голосувати, йде голосування, і так буквально там голосів 10 їхніх там чи 8 не вистачає, рівно стільки, скільки треба. Вони сідають так само, рахують, домовляються з партією регіонів. Так? Адже пригадуємо, коли йшлося конкретне питання, і комуністи виступали, допоки не буде відмінена пенсійна реформа або медична реформа, ми голосувати не будемо. Не голосують. День, два, три, на четвертий день починають голосувати. Чому? Вже домовились за посади, їм дали голів, наприклад, якихось державних комітетів, їм дали митницю, їм дали лісове господарство, там, якесь там водне господарство, і комуністи вже виходять і кажуть, бачите, які от гади опозиція, у них там пару чоловік не проголосували. Натомість, забуваючи про, власне, отакі голосування. Хоча я ще раз наголошую, наша позиція трьох опозиційних сил, «Свободи», «Удару» і «Батьківщини» є
одностайною. І ми голосуємо за відміну пенсійної реформи, ми голосуємо за відміну так званої медичної реформи, провальної, повністю провальної, яка зводиться, в принципі, тільки до закриття лікувальних закладів. Угу. Так само, як хоче зараз той самий так званий міністр освіти, той Табачник, який так само вводить реформування освітньої галузі. А ми розуміємо, що це, до чого доводить, це хоче, що зробити, закрити кількість шкіл. І, до речі, був поданий так само законопроект представниками опозиційних, трьох опозиційних фракцій, які забороняв закриття шкіл там, де менше, наприклад, трьох дітей. В школах по селах є дуже багато таких сіл. Натомість, знову ж таки, хто провалив? Ті ж самі комуністи, ті ж самі регіони провалили ухвалення цього важливого законопроекту. Але, знову ж таки, ми їх відозмінюємо, ці законопроекти, і знов подаємо. Ми будемо їх ставити постійно на голосування, допоки ми не доб'ємося, скажімо так, покращення, знаєте, як любить там казати у нас один прем'єр. У нас знову є запитання глядача. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Алло. Слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дзвоню з приводу питання. Ми до вас зверталися в березні місяці з проблемами логопедичними в місті Тернополі. Це проблеми виникли ще в вересні 2012 року. Прошу пояснити, як вирішується наша проблема? Я пам'ятаю, дякую за запитання. Я пам'ятаю вас, ви були у мене на прийомі громадян і принесли, скажімо так, на опрацювання до законопроекту. Зараз він опрацьовується моїми колегами з комітету з питань медицини. І я думаю, що найближчим часом, буквально, можливо, навіть на наступний тиждень, вони обіцяли мені вже дати підтвердження і подати цей законопроект в парламент. І я вже попередньо говорив з представниками, само собою, опозиційних фракцій, навіть з деякими представниками фракції Партії регіонів, пояснив ситуацію, що це не є політичне питання, що це є питання, яке стосується, перш за все, здоров'я людей. І, в принципі, десь видно, що, можливо, буде підтримка. Хоча, знову ж таки, я не обіцяю. Тому що тих фракцій, від них очікувати. Вони кажуть, у нас команда пішла, і ми от. До речі, знаєте, коли ми боролися за персональне голосування, то підходили деякі представники Партії регіонів і кажуть, ви так робіть, це все правильно, то чого ж ми маємо сидіти тут голосувати, а дехто там літає десь відпочивати на якісь там Кайманові острови, на Канари там або ще кудись. Тому, я кажу, можливо, частина десь буде підтримана. Або, знаєте, вони бувають так, не зобразили, що як голосувати десь там випадково. На знову запитання глядача, ми слухаємо вас, добрий вечір, говоріть, будь ласка. Говорити мені? Так, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я до Олексія Петровича. Я вас дуже поважаю, ви мені колись помогли, словесно помогли, але помогли. І знаєте, що ви хотіли запитати, коли буде вже той бюджет прийнятий в нас в області, бо все у вас, все спихають на свободу, як то звичайно всіх. І знаєте, що можна я ще щось таке скажу? Там є такий Сергій Олександрович Тарашевський, то дуже добра людина, дуже. Може би він був ним, ні? Дякуємо за дзвінок. Мало на вас, напевно, головою, а не бюджетом. Ні, Сергій Олександрович Тарашевський. Давайте по черзі. Не буде головою обласної ради. Знаєте, як в тому такому анекдоті кажуть, чи може син полковника стати генералом? Він не може, каже. Чому? Тому що генерал є свій син. Тому що свобода має свою кандидатуру. Однозначно. У нас є Василь Хомінець, який, скажімо так, затверджена кандидатура рішенням політвиконкому. І, власне... І ви будете підтримувати цю кандидатуру? Однозначно. Щодо стосується бюджету, мені вже відомо, та дезінформація, яка запущена з стін облдержадміністрації, яка розповсюджується по районах, накручують бюджетників, що не прийнятий бюджет області, дійсно, вже як півроку. Але, знову ж таки, не кажуть, чому. Депутати просто не можуть зібратися. Адже замовчується те, що вже понад 2 роки 20 депутатів обласної ради не можуть, скажімо так, вступити в свої права, тобто не можуть стати депутатами, тому що територіальна виборча комісія, більшість в якій мають представники Партії регіонів, комуністичної партії, так званого блоку Литвина, які блокують, власне, заведення депутатів. А чому блокують? Голова облдержадміністрації, Хоптян, десь, напевно, дає вказівки, щоб не заводити депутатів. Бо він... здається, що це вже не трапиться ніколи, що вони ніколи не вступлять в свої права. Я вам скажу, чому. Допоки ця особа буде на цій посаді... Без них працювати неможливо. Поки ця особа буде на цій посаді, він ж боягуз. Він боїться, чому не заводять депутатів? Бо він,
А зараз «Свободи» знову буде 50 депутатів. Ну, хоча більшість – це 61. От домовляться ще з кимось і почнуть недовіру висловлювати. Він тому й боїться, розумієте? І тому такі вказівки. І депутати, я ж знову таки вертаю, так само, як Верховна Рада. Ну, я коли був головою обласної ради, ніколи не було 100% явки на сесії. Знову ж таки, хтось захворів, хтось відряджений, у когось невідкладні питання. Ну, добре, в Верховній Раді ми на роботі, ми за то отримуємо зарплату. А депутати обласної ради, вони на громадських засадах. Тобто, але це не означає, що вони не зобов'язані йти на роботу? Ні, вони ходять, але знову ж таки, я ще раз говорю, 20 депутатів не можуть стати депутатами. Добре, не можуть але область приймати... заручники, ми можемо, скільки заручники? Ми можемо жити без бюджету? Ну, я думаю, що це питання, напевно, до добродія президента, скільки він буде терпіти ту людину, по якій, до речі, я подав два проєкти постанови щодо створення тимчасових слідчих комісій. Перша тимчасова слідча комісія – це яка буде займатися, власне, дотриманням земельного законодавства у нас в області. Бо, знаєте, у нас же ж всі тернополяни, тернопільчани забезпечені землею. І тому у нас роздають представникам там десь Кіровоградської області, Донецької області, Києва. А всі у нас тут просто жирують, знаєте, в лапках перепрошую. І друга комісія, яка, власне, мала би розібратися з тою п'яною дорожньо-транспортною пригодою, коли знайшли стрілочника, угу. Там десь начальника ДАІ, якого десь посадили ніби, тепер вже ніби випустили. Але особа, яка там була замішана, всі, знову ж таки, вся область про то знала, знаєте, що в тій десь ДТП був замішаний ніби губернатор, розумієте? А ну, вже міліція каже, ні, все нормально, прокуратура каже, все нормально. І для того я зареєстрував проєкт постанови для того, що, про створення тимчасової слідчої комісії, щоб, власне, докопатися до тої істини, до тої правди. І принести на не тільки на суд громадськості, а взагалі правоохоронних органів, що відбувається в області. За велінням одної особи страждають бюджетники, вони приймаються через що? Ну, нема депутатів. Хто має проголосувати, якщо депутатів немає? Розумієте? А вони розповідають, що це «Свобода» винна. Ну, скажімо так, хто? Невістка. Цікаво, знаєте, наскільки вистачить терпіння людей. У нас знову є запитання глядача. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Говоріть, добрий, будь ласка, вечір. Ви в ефірі. Я хочу звернутися до пана Кайди. Чи він займається благочинністю і чи може виділити адресну допомогу для дитини-інваліда? Дякую. Чекаю вас з документами, заява, довідки про хворобу, і я щось придумаю. Тому що ну, скільки можу, стільки намагаюся десь допомогти. Офіс мій знаходиться на проспект Шевченка, 23, офіс 41, це колишній готель «Україна». У мене там громадське приймання. Коли якраз, можна прийти? Якраз у мене був прийом сьогодні, але це не проблема. У мене працює постійно помічник в цій громадській приймання. Приходити з 10 ранку кожен день, ну крім вихідних. Тобто завтра людина може звернутися? Однозначно, можу принести, документи. Чесно кажу, багато не обіцяю. Тому що дуже багато людей приходить за матеріальну допомогу. Ні, ну я допомагаю, але знову ж таки. У нас 10 можна? Хвилин до завершення програми. У нас знову є запитання глядача. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, пане Олексію. В мене таке до вас запитання. Яка буде позиція опозиції на рахунок недавніх ініціатив президента, вчорашніх об'явлених, на рахунок позачергової сесії і цей? І ще одне таке дуже важливе запитання. Що думає, чому, що стало, що робиться в опозиції на рахунок об'єднання? Чому стільки толків там про якісь роз'єднання, про не одне це? Я, Іван, працюю на вмираючому Оріоні. Яка ваша позиція на рахунок Тернопільщини на відродження промислового виробництва? Дякую. Дякуємо вам за дзвінок. Маєте, напевно, багато, розмови питань, так, до завершення програми, але давайте але, по черзі. Давайте почнемо з позачергової сесії. Тобто, ну, ви бачите, що коли ту партію притиснути десь до стінки, і тут вже президент говорить, давайте зустрічатися, тут він каже, проводьте позачергову сесію, ну, цим намагається десь застрашити опозиція. Ах, ви от блокуєте? Ми зібрали необхідну кількість голосів, проводимо позачергову сесію. Та, слава Богу, ми прийдемо на цю позачергову сесію. І знову ж таки, якщо вона, ця позачергова сесія, буде поза стінами, скажімо так, Грушевського 5, ну, ми підемо за ними. І то вже наш лідер Олег Тягнибок заявив, що ми вже не будемо просто сидіти в стінах парламенту, коли десь на Банковій буде відбуватися таємне там підпільне засідання Верховної Ради. Ми підемо туди.
І ми будемо приймати в тому участь, і ми не дамо, знаєте, як вони, рибак сидів, оголошує, 244 за, 244 за, 244 за. Коли вернулися в сесійну залу, щось немає тих 244. Кудись вони, як то казав, укрілі, десь пропали ті 244. І відповідно, ми підемо за ними. І ми будемо приймати участь в позачерговій сесії. І будемо, власне, підносити ті всі питання, наболілі, які вже, знаєте, вже необхідно той гордієвий вузол розрубати. Щодо об'єднання, опозиція, знаєте, можливо, ви десь то постійно чуєте, але я ще раз буду наголошувати. Сьогодні опозиція, як ніколи, є об'єднаною. Свобода, батьківщина, удар. Ми голосуємо однаково, ми узгоджуємо позиції. Ми на акції «Вставай, Україну» спільно проводимо ці акції. Ми декларуємо свою позицію українському суспільству, що ми є разом. Ми не злимось ніколи в одну партію, це є правда. У нас різні ідеології. У нас, наприклад, свободи є націоналістична ідеологія, у удара там десь там соціал-демократична. Але вони не є кардинально протилежними. У нас є одна мета. У нас основна мета – це повалення тепер існуючого олігархічного кримінального режиму. Оце є наша спільна мета. І коли ми його повалимо, ми розберемося потім. Ми розберемося із нашими ідеологіями, з нашими розбіжностями. Тому що так, у нас є одне бачення, наприклад, у свободи. Ми бачимо в одному руслі розвиток України. Десь удар в іншому, батьківщина іншу. Але ми, от що ми бачимо спільно? Зараз за єдність можна не хвилювати. Ми спільно бачимо, що Україна має бути великою європейською державою, не в митному союзі, а в Європі. Ми є географічно європейською, і, власне, ми хочемо, щоб і політично було так само європейською. Тому боятися за об'єднання не треба. Ми є зараз спільно, ми є зараз разом. Щодо відродження виробничого потенціалу, ну, це є дуже складне питання, і відверто скажу, допоки не буде... Його відродження, допоки, напевно, вже не буде ніхто. Ні, розумієте, допоки не буде виробленої державної стратегії розвитку держави, і в тому числі і промисловості, доти не буде. Розумієте, якщо у нас закуповують, скажімо так, імпортні товари, а наше саме власне виробництво, замість того, щоб дати трошки інвестицій туди, навіть нехай буде державних інвестицій, робити то вкраплення, робити держзамовлення. Ну, допоки цього не буде, не буде розвитку. Далі українське виробництво буде десь, знаєте, затухати, так само, як, знаєте, як з львівським автобусним заводом, москалі купили. Але, до речі, ви питалися, що вдалося добитися. Ну, от я писав, так само підключився, і міська рада писала, і я безпосередньо писав на міністра юстиції, і, власне, через Міністерство юстиції натиснули на львівський автобусний завод. Єдине, що вони віддають не тролейбусами, а автобусами. Ну, теж непогано, нехай хоч автобуси віддають для Тернополя. Я собі так само ставлю галочку, оскільки, да. Так само того самого питання долучився, доклався. І вже тернополям буде, напевно, в деякій мірі десь трошки краще. У нас знову запитання. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Алло. Слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Слухаю вас. Ви весь час говорите про політику, так? Я вибачаюся. Ну, не тільки про політику. Ми слухаємо вас. Так, бо, то ми з Оскавата. Ну, можна проговорити трошки про людей в селі. Ну так запам'ятайте, що молоко таке дешеве, а він нема політика регіони і свобода. Але якщо б хоч трошки слова за село, що люди в селі так пропадають, можна таке зробити, якесь запитання, чому воно дешеве те молоко, що людина коло худобина робиться. А ви нічого того не подумаєте. Хоч вас вибирали, бо я для вас теж голосував. Ну, дякую. Дякуємо за дзвінок. Ми зрозуміли вашу думку. Дуже приємно, що і в Скалаті голосували за мажоритарника Тернопільського. Там, от. Ну, це можливо, глядач має на увазі це політичну позитив. Силу. Можливо. Знаєте, ну, я скажу, ну, не завжди ми за політику говоримо. Так само ми говоримо і за економічні питання. Ну, коли я розповідав про бюджетний кодекс, це, напевно, не було політичне питання. Це питання, яке стосувалося економіки. І щодо, наприклад, питання вартості молока. Якраз Свобода і організовувала акції протесту не тільки по Тернопільщині, а й по всій Україні щодо, власне, демпінгування цін на молоко. І змусили, власне, ухвалити ряд постанов Кабінету міністрів, який зупинив спад, власне, вартості молока.
Ну, ми не можна так говорити, що ми не говоримо за економічні питання. Ми говоримо, але знаєте, не завжди прислуховуються до нас. Свобода, якщо говорила, що буде ходити на засідання уряду. От як ми сказали, коли Свобода з'явилася в парламенті, кожне засідання уряду. І не тільки по середах, як ми потім виявили, що в понеділок відбуваються таємні засідання. Ми і туди ходимо на засідання уряду і подаємо свої пропозиції. Виступаємо проти того-то або за то-то і то. Тобто ми ведемо конструктивну роботу. І не забуваємо, і не тільки за селян, ну загалом за людей думаємо. Загалом за український народ, за українську націю. Але знову ж таки, ми говоримо за всі аспекти життя. Ми говоримо і за промисловість, і за сільське господарство. Ми говоримо, але знову ж таки, без політики, ну так вже сталося. Народні депутати – це є політики. І політичні партії, вони є політичними партіями. І ці політичні партії висловлюють так само думку тих людей, які обирали. Тому що, ну напевно, за Свободу голосували не тільки там за красиві очі, а напевно за наші програмові засади і, напевно, за наші світоглядові засади. Тобто за нашу позицію. І відверто скажу, що ну, Свобода не те, що зберігла от за через півроку після виборів, не тільки зберегла позиції, це відзначають всі соціологи і політологи. Ми навіть прибавили декілька відсотків в підтримці української нації. Я думаю, що ця популярність буде і підтримка рости і надалі. І, власне, за те, що я говорив, 15-й рік, він вже не за горами. Я є оптиміст. Я кажу, я в партії вже понад 20 років, в політиці я понад 22 роки. І, знаєте, згадуючи, якраз мені от в Донецьку подарували газету «Культурне життя» називається, датований 24 серпня 91-го року. Знаєте, так занурився в ті події і згадував, що дійсно ми не таку Україну хотіли, ми не за таку Україну боролися, стояли на майданах, голодали не за таку Україну, яка зараз є. І відповідно, у нас ще, знаєте, не почати край роботи, і немає часу опускати руки, і немає часу десь, знаєте, сумувати. А в принципі, мусимо далі дійсно відбудовувати і виборювати українську Україну, якої до сих пір, на жаль, немає. Але ми є оптимістами. Дві хвилини до завершення програми. Літо, відпустки, але і політична, і економічна ситуація не є простою в Україні. Плани на літо. Тобто, як пережити? Наступний тиждень пленарний. Якраз будемо намагатися десь розробити той Гордіїв вузол з блокуванням парламенту і з тими питаннями, які я говорив, заслуховування президента. Аби вирішити їх, а не залишати відкритими. Взагалі, знаєте, в політичному житті країни мертвий сезон, це от, політичний, маю на увазі, мертвий сезон, це і літо, і зима. І найбільша політична активність – це є весна і осінь. І, власне, за цей період літній ми, знову ж таки, політики не відпочиваємо. Ну, зокрема, я можу говорити за Свободу. Ми будемо готуватися до нового політичного сезону, тобто до осені. Для того, щоб, знову ж таки, ми не згортаємо акцію «Вставай, Україну». Вона буде продовжуватися, вона буде відбуватися навіть не в великих містах, в маленьких містечках. Буде об'єднана вся Україна. Я кажу ще раз, сьогодні, зокрема, відбувається акція «Вставай, Україна» в Миколаєві. Перед тим була в Донецьку. І ну, те, що мене тішить, що та проблема, яка піднімається, не тільки політична, а знову ж таки, і економічна. І ці наші, скажімо так, меседжі, наші посили підтримуються як на сході, так і на заході України, як на півночі, так і на півдні України, і в центрі України. І, власне, я надію, що на осінь ця хвиля, яка має змити ту всю нечисть, яка зараз обкрадає Україну, ця хвиля підніметься. Дякую вам за розмову. Нагадую нашим глядачам, у прямому ефірі ми зустрічалися і розмовляли з народним депутатом України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексієм Кайдою. Залишайтеся з каналом ТВ4, ще маємо для вас багато цікавої інформації. Вам дякую за розмову. До побачення. Дякую, до побачення.